Курси професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей відкрили 10 лютого в Тернопільському національному економічному університеті. Відбуваються вони у рамках проекту «Україна-Норвегія». Міжнародний благодійний фонд соціальної адаптації разом з нашим університетом розробив такі трьохмісячні курси, які передбачають 500 годин навчальної програми, яким чином ви можете отримати певні навики, певні знання для того, щоб ви не були сам на сам з тими соціальними негараздами, які чекають в реальному житті. Без сумніву, ми багато не можемо зробити, але хоча б ті соломинки допомоги ми готові вам надати. У 2015 році в Україні курси пройшли 984 військовослужбовці та члени їх сімей. Проект започатковано Міністерством оборони Королівства Норвегії. Він покликаний зменшити вплив негативних соціальних наслідків економічних реформ і реформ оборонного сектора України на звільнених у запас українських військовослужбовців та членів їх родин. У 2014 році до проекту долучився Тернопільський національний економічний університет. 10 лютого цього року співучасником проекту стала і обласна державна адміністрація. Проект із соціальної адаптації військовослужбовців, він зараз як ніколи є актуальний, тому що дуже багато людей себе шукає, і особливо зараз такі практичні пропозиції щодо організації чи власного економічного життя, чи здобуток нових кваліфікацій і професій, він є дуже важливим. Потрібно сказати, Андрій Ігорович, що ви абсолютно, так скажемо, актуально в цей процес вступили в 2014 році, коли в нашій країні розпочалася війна. І потрібно говорити, що зараз більшість військовослужбовців, які звільняються, чи військовослужбовців, чи представники правоохоронних органів, є вже учасниками антитерористичної операції. І по великому рахунку даний меморандум, дана співпраця черговим є кроком на зустріч щодо таких актуальних пропозицій і пропозицій для того, щоб ми побачили свою найближчу перспективу. Проект фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії за участю українських партнерів. Для військовослужбовців та членів їх сімей участь у проєкті безкоштовна. Сподіваюся, що цей проєкт буде поштовхом на майбутнє покращення вашого життя. Успіхів вам, всього доброго. Я рад, що ви з нами.